От і минув ще один тиждень першого зимового місяця. До вашої уваги тижневі крапки на дію. В студії працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я. У Миколаєві почала працювати нова патрульна поліція. Громади, не дочекавшись державного фінансування самотужки, розпочали ремонт доріг. А вихованці миколаївських шкіл-інтернатів відправляють на передову волонтерську допомогу та власноруч виготовлені обереги. Тож далі у випуску говоритимемо про це і не тільки. Матимемо і гостей в студії. Але про це трошки пізніше. А зараз до вашої уваги традиційний інформаційний калейдоскоп. Понеділок, 7 грудня. Питання ремонту автодороги державного значення Миколаїв-Дніпропетровськ обговорювалось під час наради у Баштанці. В ній взяв участь перший заступник голови облдержадміністрації Микола Романчук. Хто посяде крісло секретаря Миколаївської міськради? Які є проблеми з міським бюджетом та чи готове наше місто до зими? Саме на ці та інші запитання у понеділок відповів миколаївський міський голова Олександр Сінкевич на прес-конференції під назвою «Перші кроки миколаївської міської влади». В рамках святкування 150-ї річниці з дня народження настоятеля Української греко-католицької церкви митрополита Андрея Шептицького, видатного богослова, політичного та громадського діяча, миколаївські парафіяни організували концерт. У приміщенні Інституту післядипломної освіти виступали кращі гурти області та студенти столичної семінарії. Вівторок, 8 грудня. В Миколаївській загальноосвітній школі номер 4 відкрили меморіальну дошку колишньому учню Юрію Смирнову, герою, який загинув у зоні проведення антитерористичної операції 24 серпня. Волонтерський рух, юридичні аспекти, освітньо-інформаційний захід під такою назвою відбувся в Миколаївській обласній науковій бібліотеці імені Гмирьова, приурочено його до Всесвітнього дня волонтера. У Центральному районному суді Миколаєва відбулось чергове судове засідання у справі екс-керівника Миколаївського міського управління міліції Олега Шевчука. Йому інкримінують перевищення службових повноважень та перешкоджання проведенню мирної акції протесту під час Революції Гідності в Миколаєві в ніч з 22 на 23 листопада 2013 року. Середа, 9 грудня. Рейтинг як результат оцінки роботи керівників районів і міст. Таку пропозицію вніс голова облдержадміністрації Вадим Меріков під час засідання Ради регіонального розвитку Миколаївської області. Втім, більша частина засідання була присвячена ремонту автомагістралей. У Миколаєві вже найближчим часом запрацює проєкт «Транспорт», що передбачатиме вимірювання пасажиропотоку, а також змінить ідею пасажирських перевезень. В обласному центрі зайнятості відбувся двоетапний інформаційно-просвітницький захід «Соціальна інтеграція учасників АТО та осіб з інвалідністю». У День Збройних сил України до наших воїнів на передову прилетіли янголи-охоронці. Прекрасні обереги, зроблені руками дітей, вихованців шкіл-інтернатів Миколаївщини, бійцям передали волонтери та наша знімальна група. Четвер, 10 грудня. Сумний досвід минулої зими змусив керівництво області та відповідних служб ретельно перевірити готовність районів до надзвичайних ситуацій на випадок негоди. Окрім цього, в області створять спеціальну комісію, яка контролюватиме підготовку до складних зимових умов. У багатоповерхових будинках Миколаєва почали встановлювати сучасні ліфти з антивандальним захистом. Здійснюється це у рамках міської програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. В Миколаївському національному аграрному університеті підбили підсумки конкурсу «20 років аграрної реформи в Україні. Досягнення і проблеми». Кращих студентів нагородили почесними дипломами та преміями. П'ятниця, 11 грудня. 14 грудня в Україні вшанують ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Обласна влада та громадські організації напередодні зустрілись з ліквідаторами та подякували їм за героїзм і самопожертву. Миколаївський виконавчий комітет міської ради затвердив проєкт міського бюджету міста Миколаєва на 2016 рік. Таке рішення було прийнято на засіданні виконкому 11 грудня. Збірку поезії «Осінній блюз» широкому загалу читачів презентувала миколаївська поетеса Ганна Король. Це вже сьома її поетична сповідь. Субота, 12 грудня. У Миколаєві тиждень тому запрацювала нова патрульна поліція. Про один день життя екіпажу поліцейських дивіться далі у нашому випуску. В обласній державній адміністрації нагороджували переможців конкурсу «Юрист року Миколаївщини». Він проводиться вже четвертий рік поспіль з метою об'єднання державних службовців, співробітників правоохоронних органів, судової влади з юристами приватного сектору. У Миколаєві стартував відкритий кубок з більярду. За перемогу будуть боротись не тільки миколаївці, але й більярдисти з Кривого Рогу, Одеси та Херсону.
Батьківщина, обов'язок, любов до своєї домівки та вірність власним переконанням – це не пусті слова для автора сценарію та режисера нового короткометражного фільму «Корні» Ілони Качарян. Голова обласної молодіжної організації «Вірмен» сприймає Миколаїв як домівку, але про своїх пращурів не забуває. Вже тиждень на вулицях Миколаєва працює нова патрульна поліція. Наша знімальна група змогла заступити на чергування з одним з екіпажів та протягом доби чергувала і патрулювала вулиці міста. Про те, які ж вони, нові патрульні поліцейські, і чим саме займаються, подивимось далі у сюжеті. Ну а далі поговоримо про це з гостем в студії. Більш детально. Робочий день миколаївського поліцейського розпочинається о 7 ранку. Командир батальйону перевіряє присутніх, дає настанови перед патрулюванням, нагадує, що поліцейський не може рухатися більше 40 км за годину. Має бути вічливим навіть з порушниками правил дорожнього руху. А далі інспектори отримують зброю та приймають зміну в своїх колег. Наша знімальна група перевірить роботу нових поліцейських. Для цього ми спостерігатимемо за ними впродовж робочої зміни. Незважаючи на ранковий час, у інспекторів роботи вистачає. Вони безперервно їздять вулицями за визначеним маршрутом та слідкують за правопорядком. А ось і перший кандидат для профілактичної співбесіди, який порушив правила стоянки та зупинки. Ви порушили правила дорожнього руху. Бачите, 10 метрів до пішохідного переходу. Поворотніше сталося, поворачуйте. Що сталося? Заказ, ну, що випав, зараз на горосполком їхати надо. Ну, ви вважаєте, це аварійна ситуація, заказ? Я вже виїжджаю, ну, звиніть. Предупреждение вам. Серед найпоширеніших правопорушень в світлу пору доби трапляються випадки, коли водії не пропускають пішоходів на зебрі та неправильно паркуються. Проте до патрульних надходить інформація про допомогу і від мешканців міста. Власник собаки прив'язав чотирилапого до дерева та залишив на морозі на кільканадцять хвилин. За деякий час хлопець повернувся за своїм другом та отримав попередження, що при мінусовій температурі залишати на вулицю тварину не можна. Рядовий поліції розповіла нам, що такі випадки близько бере до серця, тому що дуже любить тварин. До роботи в поліції працювала ветеринаром, в поліцію пішла, ну, мабуть, прийшло час допомагати людям, не тільки животним. Потім екіпаж сідає в машину, заповнює документи щодо заяви про прив'язаного пса та продовжує патрулювання на годиннику 12-та. Хочеш кушати? Так. Я не такий снігер, чесно. На жаль, пообідати патрульним так і не вдалося. У центрі міста прогулювався п'яниця, який заважав громадянам. І треба було їхати на виклик. Про це нам повідомив інспектор патрульної поліції Олександр. Чекаючи на підкріплення, ми поцікавилися у поліцейського, чим він займався до роботи в патрульній поліції. Виявилося, що хлопець здобув освіту за спеціальністю системи технічного захисту інформації та займався вільною боротьбою. Однак ми ставили запитання і про особисте. Я не замужем и не женат, но у меня есть девушка. Но для общения мы открыты. Главное, пусть все ведут себя очень адекватно и хорошо, и все будет хорошо. Після нашої розмови до п'яного чоловіка приїхала швидка, але мужчина чинив опір, тож довелося доправляти його до лікарні у поліцейському авто. Ми ж повертаємося на базу, по дорозі спостерігаємо ДТП на Пушкінському кільці. Проте аварію оформлює інший екіпаж патрульних. Зараз відбувається зміна екіпажу і подейкують, що якраз у вечірній час трапляється найбільша кількість ДТП. Ну що ж, побачимо, чи справді це так? Вечірні патрульні, з якими спостерігатимемо за ситуацією на дорозі Денис та Ірина, вже готові вирушати та кличуть нас сідати у машину. Інспектори зізнаються, що патрулювати вночі дійсно складно, проте нова робота їм подобається. Зазначимо, що вночі на аварії нам, вибачте за каламбур, на щастя, не щастило. Однак о 5 ранку прибули на підкріплення. За інформацією, водій був на підпитку. Я йду пішком, мене починають останавливати. На якому основанні, не можу зрозуміти. Чоловік відмовився проходити алкотестер та надати посвідчення водія. Його відвезли до центрального райвідділу поліції для подальшого встановлення особи. Автівку ж забрав евакуатор. Після цього екіпаж направився на чергову перезміну. В той же час наша робота добігла до кінця, але ми встигли не лише поспостерігати за роботою екіпажів, а й поспілкуватися з миколаївцями про нових патрульних. Приятно, что езду, патрулируют.
наблюдала частенько. Думаю, что это хороший шаг со стороны нашего правительства. Видно, ездят у нас по частному сектору. Ездят. Ну, неплохо, но не знаю пока. Оцениваем положительно. Думаю, что будет меньше криминала в городе. Будет, да, надеемся, по крайней мере. Анна Бурейко, Олександр Пан, Ігор Дорошенко. Крапки над «і». Такі ось вони наші нові патрульні поліцейські, молоді, освічені і ввічливі. Якихось карколомних погонь чи жорстких затримань в сюжеті ми не побачили, можливо, все це залишилось поза кадром. От про те й поговоримо з гостем нашої студії, начальником управління патрульної поліції в місті Миколаєві Максимом Ахрамєєвим. Максим, добрий вечір. Добрий вечір. Вот получилось то, что и, слава богу, и в нашем городе уже начала работать новая патрульная полиция. То есть реформы силовых органов продолжаются, и, в принципе, это здорово. В то же время, первый вопрос к вам, как к руководителю этой структуры в нашем городе. Скажите, пожалуйста, как вы оцениваете личный состав? Я думаю, что вы уже, в принципе, познакомились со всеми ребятами, которые там работают, несут службу, их уровень подготовки, интеллектуальный уровень, и вообще, как вы можете его оценить, что вы можете об этом рассказать? Прекрасные молодые люди, которые имеют хорошую физическую подготовку, получили теоретические навыки. Сейчас, на данный момент, вышли в город, патрулируют, набираются навыков практических, которых, безусловно, не хватает их. Очень радует дисциплина их, которая была заложена во время учебного процесса. Ну, в принципе, с дисциплиной понятно, иначе и быть не может, потому что все-таки они, скажем так, своим примером должны показывать гражданам на улицах, как нужно себя вести. В то же время, скажем так, это уже современная структура, и она должна отвечать современным требованиям, в том числе и техническим. Максим, что бы вы могли рассказать вот интересного об оснащенности этих экипажей, насколько они отвечают тем требованиям, можем, скажем так, европейским стандартам, ну, к которым мы идем? Ну, хотелось бы в первую очередь начать с форменной одежды. Форменная, все патрульные одеты в форменную одежду знаменитого американского бренда тактической одежды 5.11. Они получили, патрульные получили футболки, футболку поло, брюки, рубашка, ботинки. Все это 5.11 форма, очень качественная. Также зимняя одежда, курточка 5 в одном. Наряды осуществляют патрулирование на автомобилях Toyota Prius. Очень комфортный, экономичный автомобиль. Каждый экипаж оснащен планшетом, на который принимают вызова. Также имеется функции этого планшета осуществлять мониторинг местонахождения патрулей. Можно проверить, какая сейчас задача, какую задачу выполняет патруль. Каждый наряд также само оснащен видеокамерой, нагрудной видеокамерой, которая служит в первую очередь для защиты непосредственно самого патрульного. В каком плане для защиты патрульного? Ну, в плане информации, которая снимается на камеру, она будет служить в дальнейшем для непосредственно каких-то служебных расследований или документирования неправомерных действий граждан. Максим, в то же время, скажем так, для людей, которые смотрят сейчас, наше с вами общение, наш разговор, важно сказать и то, что патрульные имеют не только, электротехнические там или еще какие-то там средства, но они полноценные полицейские, имеют право проводить силовые задержания. То есть, я надеюсь, и спецсредства какие-то, и личное оружие тоже имеют? Безусловно. Каждый инспектор имеет при себе ременную систему, в которой находится в кабуре отечественный пистолет «Форд-17», специальные средства, то есть баллончик с газом «Терен», наручники, палка резиновая, ПР, так называемая. Каждый автомобиль также оснащен, имеет на борту бронежилеты, светоотражающие жилеты для работы на дороге, которые непосредственно служат для личной безопасности. Максим, неделю ваши подчиненные уже патрулируют улицы города Николаева. Что можно, в принципе, сказать, вот какие итоги подвести за эту неделю? С какими сложностями пришлось столкнуться в первую очередь? И какие вопросы приходилось решать?
масса различных вопросов. Начиная от бытовых ссор, хулиганства, массовые драки. Безусловно, на дорогах так же самое ездит очень много граждан в состоянии алкогольного опьянения. Со всем этим сталкивались наши патрульные. Но радует, очень радует то, что количество вызовов в сутки ежедневно увеличивается. Это очень радует. Это говорит о том, что доверие общества растет к нам. И я думаю, что эта статистика будет только идти на увеличение. Максим, как бы вы оценили, вот буквально кратко, работу своих подчиненных за эту неделю? Молодцы. Был проведен инструктаж на первое время проводить профилактические беседы с гражданами. Для того, чтобы общество привыкло к нам, полицейские, психологически тоже немножко, чтобы, потому что люди молодые, многие пришли, не были ранее в органах внутренних дел, и полицейские как раз за эту неделю психологически привыкнут к работе. Какая основная задача, по-вашему, у новой патрульной полиции? Только поднятие доверия общества. Это самое главное. А также, конечно, безусловно, наведение порядка на улицах города, на дорогах и на улицах. Максим, я искренне благодарю вас за то, что вы нашли возможность в своем графике, нашли время для того, чтобы встретиться сегодня с нами, представить, презентовать новую патрульную полицию в нашем прямом эфире. А нашим телеглядачам я ще раз нагадую про те, що гостем нашої студії сьогодні був керівник, начальник управління патрульної поліції у місті Миколаєві Максим Ахрамєєв. Ми продовжуємо наш випуск і далі говоритимо про стан доріг у області. І про те, чи отримаємо ми врешті-решт відповідь на сакраментальне питання, коли вони нарешті стануть проїзними, і чи взагалі можливо це у сучасних реаліях. Дороги, якими можна безпечно їздити, такими бажають бачити автомагістралі Миколаївщини не тільки її жителі. Гості, перетинаючи кордони нашої області, одразу відчувають разючий контраст, особливо з боку Дніпропетровщини. Про дорогу Н-11 говорили багато, грошей облавтодор вклав ще більше. Але чомусь їздити по цій трасі без ризику для автівки та й власного життя неможливо. На засіданні Ради регіонального розвитку Миколаївської області голова облдержадміністрації Вадим Меріков озвучив суми, використані на ремонт доріг на території області, зокрема трьох автомагістралей державного значення. В 2015 году виділення средств ДП «Миколаївський облавтодор». Перечислено 70 миллионов гривен, из которых 53 миллиона 900 тысяч гривен направлены на проведение аварийно-ямочного ремонта на автомобильных дорогах государственного значения и 16 миллионов 100 тысяч гривен на обеспечение безопасности движения. Вы знаете, на самом деле это те средства, которых недостаточно для того, чтобы отремонтировать и построить дороги в Миколаївській області. Як говорять працівники служби автомобільних доріг, цих коштів вистачає лише на ямковий ремонт. Річний план фінансування дорожнього господарства 2015 році, затвердженого держбюджетом, складає 161 мільйон гривень, що в 1,4 рази менше запланованого обсягу робіт у 2014-му. А в 2013-му в порівнянні це фінансування складало 618 мільйонів. Зазначив Геннадій Оніщенко про борги заробітної плати. Це теж є причиною, чому роботи зупиняються. Під час дійсно борхливого обговорення питання були озвучені і суми, що потрібні на ремонт одного квадратного метра шляхового покриття. Вона коливається в межах 400 гривень. Голови райдержадміністрації вважають, що ця цифра суттєво завищена. Можна робити якісний ремонт набагато дешевше. Керівники районів внесли пропозицію залучати до виконання таких робіт субпідрядників, яким дають кошторис на значно менші суми. Так, наприклад, лише території Кривозерського району пролягає 25 кілометрів дороги державного значення. На жаль, законодавство не дозволяє райдержадміністраціям долучатися до їх ремонту, а от служба автомобільних доріг такі договори укладати може. Крім того, райони можуть частково забезпечити необхідними матеріалами, що значно здешевить вартість робіт. Новопризначений начальник служби автомобільних доріг пообіцяв розібратись у ситуації. Ні для кого не секрет, что все заявления, которые мы сейчас даем на строительство дорог на следующий год, это в большей степени желаемое за действительное. Невозможно построить 300 или 400 километров дороги за один год.
Ці ж кривоозерці фактично нелегально вже почали ремонт автотрас. Змушена так вчинити громада Казанківщини. Про ремонт частини дороги Н-11 вони прозвітували на виїзній нараді під головуванням першого заступника голови Миколаївської облдержадміністрації Миколи Романчука. Люди, бачивши те, що ти стараєшся, намагаєшся щось зробити для району, вони стають поряд з тобою. І ми працюємо разом. Я дуже вдячна своїм підприємцям, бізнесу, фермерам, які долучилися до цієї роботи. За один день з самого ранку ми вирішили питання. Дві одиниці техніки автодору Новобузького. Нам доставили туди грейдер, доставили каток. І ми завезли вчора з нашого Новоданилівського кар'єру, там теж є порозуміння, ми забрали звідти щебінь фракції 070, завезли на дорогу Н-11. На цій нараді був озвучений факт, що йде всупереч звіту Служби автомобільних доріг під час засідання Ради регіонального розвитку про засвоєння грошових надходжень. Кошти на ремонт доріг в Миколаївській області мали надійти в бюджет ще влітку. Але до сьогодні грошей немає. Ми планували виконати роботи по ремонту цієї дороги не сьогодні і не вчора, ще в квітні місяці. Для того, щоб виконати капітальний ремонт цієї дороги, потрібні кошти. На сьогоднішній день було обіцяно 52 мільйони в цьому напрямку. Поки ми не отримали ні одної копійки. Зараз до центру Нового Бугу з Миколаєва можна доїхати за 3 години. Хоча за нормальної дороги на це витрачалося лише 20-30 хвилин. Всі кошти на виконання та реалізацію ремонту дороги взяти в кредит. Зараз розпочали лагодити найпроблемніші відрізки траси. Для того, чтобы сделать проезжаемую часть автодороги от Нового Буга до Баштанки, необходимо порядка 20 тысяч тонн смеси 0,70. Должно быть привлечено где-то по порядку 20 единицам асфального парка. Новий Буг допомагає на добровільних починаннях розміщувати робочих, готує їжу та надає відпочинок. А автомобілістам залишається чекати на той час, коли наші дороги припинять бути лише напрямками. Олена Міщенко, Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, Андрій Завротній. Крапки над і. Наш прямий ефір продовжується. І далі говоритиму про ще одну досить проблемну тему. Наприкінці минулого року виповнилося 20 років з початку аграрної реформи в Україні. З цього приводу її, так би мовити, основоположник, другий президент України Леонід Кучма, ініціював відповідний конкурс для студентів. І Миколаївський національний аграрний університет став 9-м вишем у державі, студенти якого отримали нагороди за участь у цьому конкурсі. Ну і до того ж ця подія стала, скажімо так, приводом ще раз поговорити на цю тему, оскільки кінця краю аграрній реформі в Україні не видно. Справді, 20 років, точніше вже 21 від початку реформи у сільському господарстві України – це для багатьох сумна дата. Держава діє не наче той добрий в лапках господар, котрому шкода було відрізати собаці одразу весь хвіст, тому він різав по шматочку. Зрештою, ця дата принаймні привід не лише для свята. Привід для творчості. Думати, як краще нам далі підтримувати сільське господарство, як шукати нові механізми, тому що ви відчуваєте, що зараз йдуть знову дискусії. А чи потрібні ті попередні механізми, які ми запроваджували, такі як фіксований податок, як режим повернення, пільговий режим повернення ПДВ. Це сьогодні всіх аграріїв на слуху. І аграрії дуже проти цього заперечують, хоча уряд наполягає, що це треба вже відмінити. Але ми бачимо, що підстав для відміни немає. Павло Гайдуцький – директор Інституту стратегічних оцінок при президентському фонді Леоніда Кучми «Україна». Саме він презентував у Миколаївському аграрному виші книгу другого президента, присвячену реформі. А для всіх нас він – досвідчений експерт, котрий добре розуміється у сфері сільського господарства. Він визнає, що головним невирішеним питанням, попри тривале реформування, залишається специфічний статус землі. Вона начебто в селян є, але розпоряджатися нею, як господарі, вони не можуть. При цьому є достатньо прикладів у світі, коли продаж землі відбувається за суворими правилами.
Я був в Сінгапурі, мені показали острів Сентозу біля Сінгапуру, 300 гектарів, який продають уже 10 років і ще планують 50 років продавати. Вони поділили на діляночки і кожну діляночку за аукціон, і в них сотка доходить до 300 тисяч доларів. І вони мають величезні доходи. Тобто є механізми продажу. Серед учасників зустрічі був аграрій-практик, який не з чуток знає, як сьогодні живеться сільгосптоваровиробнику. Настрій у нього оптимістичний. Я думаю, що нинішній созив і нинішня власть все зробить для того, щоб ці реформи в кратчайші строки закінчились. Ми бачимо тенденцію в тому, що ведуться по оформленню землі, по облегченню, по новим оценкам земли, новые прохождения, которые ранее были бюрократические, сегодня максимально сужаются. Думаю, что в ближайшее время мы получим уже конец так называемой этой реформы. Хоча відповідь на запитання про умови, в яких доводиться працювати сьогодні, звучить менш оптимістично. Конечно, очень тяжело. По той простой причине, что мы на сегодняшний день никакими дотациями, никакими льготами, за исключением фиксированного податка, у нас в привилегиях нет. Плюс еще, вы знаете, то, о чем я вам говорил, куча огромных бюрократических процессов, которые при каждой инстанции, при каждой справке для получения мы проходим. И самое главное, это финансирование. Мы на сегодняшний день при минимальной ставке в Украине в гривнях 30%, как может развиваться бизнес, как во всем мире, это не более 1,5%, а то и 2% этих ставок. Федір Бондар, Ігор Дорошенко, крапки над «і». Наш прямий ефір триває, і ми переходимо до інших тем. 14 грудня Україна вшановуватиме ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Напередодні цієї дати урочисті заходи відбулися і у Миколаєві. Представники влади та громадських організацій зустрілись з чорнобильцями і подякували їм за мужність і самопожертву. За офіційними даними СРСР, від вибухів та при гасінні пожежі, що тривало близько 10 днів, загинула 31 людина і понад 200 було госпіталізовано. Та це лише офіційна інформація. Реальні цифри вражають. На честь Дня пам'яті у каплиці Святого Миколая відбулась панахида за загиблими учасниками ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Ліквідація добилась такий кратчайший срок, такий успіх. Конечно, исторически это великий. Не пожалели люди свое здоровье, сами ценно отдали многие свои жизни, которые с нами сегодня нету. Мы все равно должны их помнить всегда. Щоб запобігти подальшим викидам радіоактивних матеріалів, 14 грудня 1986 року офіційно повідомлено про завершення будівництва спеціального саркофагу над зруйнованим у результаті вибуху 4-м реактором ЧАЕС. Тисячі добровольців, рятувальників та мобілізованих солдат, ризикуючи власним життям та здоров'ям, боролись з наслідками атомної катастрофи та будували захисний саркофаг. Наші земляки з честю виконали свій обов'язок перед народом. Забезпечували евакуацію населення, організували рух транспорту, підтримували громадський порядок та забезпечували цілодобовий пропускний режим у 30-кілометрову зону. Загальна кількість ліквідаторів за всі роки становить майже 600 тисяч осіб. Треба завжди віддавати їм честь, віддавати повагу, вшановувати пам'ять тих, кого з нами нема, і показувати героїзм тих, хто сьогодні є живим серед нас. Ми хочемо сказати їм велике спасибо, що вони нам предоставили життя на дальнейшее будущее. Хотел бы пожелать всем ліквідаторам Чорнобильської катастрофи, прежде всего, здоров'я, щастя і сімейного благополуччя. Чтобы они еще жили долго, как говорится, были защитниками нашими. Ліквідатори – люди, які ціною свого життя та здоров'я здолали страшну трагедію 20-го сторіччя, прийшли розділити цей день зі своїми побратимами. Кожен з них має свою історію. Володимир Редько, полковник запасу, повернувшись з Афганістану, продовжив службу у Миколаєві заступником командира полку хімічного захисту. Одним з перших разом зі своїми підлеглими прибув до міста Прип'ять для ліквідації наслідків катастрофи. Впродовж 2 місяців Володимир Григорович разом з полком проводив очищення порожнього міста. Я думаю, що
многие ребята, которые работали по очищению территории Припяти, самого города, самих домов, они достойно выполнили свою работу и достойно справились своими задачами, которые стояли перед нами. Ліквідатор, працівник пожежної служби Ігор Федорович, з 9 по 24 травня перебував у 30-кілометровій зоні. Був на курсах підвищення кваліфікації, коли сталася трагедія. У числі перших добровольцем поїхав ліквідувати наслідки вибуху енергоблоку. Забезпечував роботу цивільних ліквідаторів, займався відкачуванням тяжкої води з-під реактора. За мужність при виконанні професійного обов'язку був нагороджений медаллю за відвагу на пожежі. Ми робили свою роботу. Совершенно никаких подвигов там, я считаю, не было. Это была наша работа. Для гражданских людей это, наверное, был подвиг. Я ни о чем не жалею, ведь, честно, я горжусь этим, дети гордятся мной. Я считаю, что так должно было быть. Також в рамках відзначення цієї пам'ятної дати заплановані урочисті заходи у всіх районах і містах області та покладання квітів до пам'ятників, як нагадування усім нам про ту страшну аварію і кількість загиблих ліквідаторів. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, спеціально для крапки над «і». Пам'ять про героїзм і самопожертву священна, і її потрібно берегти як зіницю ока. Меморіал воїнам, загиблим на сході України, найближчим часом з'явиться у Херсоні. Ініціативу родин загиблих героїв підтримала влада, і наразі на міському цвинтарі зводиться меморіальний комплекс за проєктом Інституту національної пам'яті. Я пропоную вашій увазі сюжет наших херсонських колег. Козацький хрест, фото та напис на гранітній плиті від рідних. Руслан Сторчеус, командир батальйону «Херсон», саме йому встановили перший із 15 військових пам'ятників на новому меморіалі. Цей проєкт створений Інститутом національної пам'яті. Вони передали проєкт к нам в Херсон. Вот. Владимир Васильевич Миколаенко его одобрил и инициировал выделение бюджетных средств на 15 памятников. Дальше. Этот проект был согласован с семьями погибших, абсолютно всеми семьями. Мы пришли к единому мнению о том, что это правильно, так должно быть. Цей сектор на геологів нині називають військовим захороненням, тож все має бути лаконічно, стримано і без пафосу. 15 однакових пам'ятників на бетонній основі стоятимуть у три ряди. Для того, чтобы этот вес распределить по всей площадке, и для того, чтобы сделать уровень площадки, чтобы они все стояли на одинаковом уровне, было принято решение сделать такое бетонирование, небольшое бетонирование с армированием, то есть все как положено по схемі для того, щоб вони стояли на одному рівні і вони стояли крепко. На геологів пані Олена відтепер частий гість. Тут поруч з 15 загиблими у зоні АТО і її єдиний син Андрій. Жінка каже, відтепер він не лише її син, а національний герой, віддати шану якому приходять сотні херсонців. Тож тут мають бути не просто могили, а справжній меморіальний комплекс. Тут похоронені наші ребята. Здесь похоронен мой единственный сын. Здесь лежат ребята, которые отдали жизнь за нас с вами. Те, що це має бути єдиний меморіальний комплекс, куди приходитимуть херсонці вшанувати пам'ять своїх захисників, погоджується і волонтерка Валентина Крицак. Це дуже добре, що на в одному місці, на одному кладовищі, і тому що є люди, які не родичі, які не знайомі, не друзі загиблими, але вони хочуть поїхати і вшанувати пам'ять, хочуть провідати, хочуть квіти положити на могили. Це нормально і всім зручно, херсонцям, бо вони знають, де. Знають, що це на геологів кладовищі. Нині тривають завершальні роботи і у виготовленні пам'ятників. Увесь процес контролюють рідні загиблих. Поспішали, аби встигнути до холодів, говорить Вікторія. І, здається, таки вкладаються в встановлені строки. Все детали готовы. Единственный вопрос, ожидаются сегодня ожидаются фотографии. Последние фотографии они изготавливаются в Киеве по особым технологиям и приедут, и вот уже будут практически все памятники готовы. Я не буду говорить сроки, но я думаю, что в ближайшее время будут установлены все памятники. Херсон – одно з небагатьох міст України, де встановлюють пам'ятники героям АТО за кошти місцевого бюджету. На все про все цьогоріч виділили 300 тисяч гривень. У 2016-му планують дати кошти на благоустрій цієї території. Цей сектор признан воїнським захороненням, тому він має виглядати особливо.
потому что все-таки здесь наши герои, которые добровольно отдали свою жизнь за нас, да? Поэтому здесь планируется дальше площадки, зеленые насаждения, ограждения, а также стела, которая будет содержать в себе имена всех погибших Херсонской области, для того, чтобы все ребята были как бы в одном месте. На жаль, війна триває, і воїнів світла стає все більше. Меморіал слави героїв АТО необхідний нам і прийдешнім поколінням, аби пам'ятати кожного, хто віддав життя за мирне українське небо. За згодою рідних загиблих в АТО херсонців ховають на Алеї Героїв. Тут з'явилась і 16-та могила, де похований Федір Угрін. 9 грудня стало відомо, що Херсонщина втратила ще одного бійця. Поблизу Попасної, підірвавшись на міні, загинув 28-річний херсонець Кіборг, боєць 93-ї окремої гвардійської механізованої бригади Олексій Болдирєв, позивний «Малиш». Його останнє звернення до нас сколихнуло країну. Так часто стала звучать фраза «Люди устали від війни». Дорогі люди, віддихніть. Ми не устали і защитимо ваш віддих. Для вас війни нет, но ви все равно устали від неї. Не переживайте. Здесь, где нет войны, мы, идиоты, которые могли откупиться или свалить в другую страну, защитим ваш отдых. Мы не умеем уставать. И не нужно париться о пацанах, которые здесь. Вы ведь не просили вас защищать. Вы вообще не понимаете, за кого мы здесь воюем. Но это не важно. Вы ведь устали. Отдыхайте. Про воинов светла. Анастасия Соболева, Юрий Харченко, телеканал «Скіфія». Ми стоїмо тут заради вашого майбутнього у вільній і незалежній Україні. Воїни на передовій щиро дякували миколаївським школярам за обереги і подарунки, які надійшли на передню лінію оборони у святковий день – День Збройних сил України. А доправляли дитячі сюрпризи в зону антитерористичної операції миколаївські волонтери та наша знімальна група. Як живеться нашим захисникам на передовій і чи все там так безхмарно, як звітують чиновники? Дивіться далі у сюжеті. Напередку нині, м'яко кажучи, неспокійно. Провокації з боку російсько-терористичних банд не припиняються. Легка та важка стрілкотня, гранатомети та міномети середнього і крупного калібрів, системи залпового вогню, артилерія щоденно засипають позиції наших воїнів та околиці населених пунктів смертоносним залізом. Але українські бійці тримаються міцно, хоча втома і фізична, і психологічна дається в знаки. Бойовий дух на високому рівні. Але фактор того, що все це дуже затягується, починає проявлятись. Люди не знають, що воно буде завтра, люди не знають, як воно буде завтра, що буде з ними. І ця вся така от неясна ситуація, вона визиває деякий дискомфорт. Хлопці тягнуть на морально-вольових, розуміючи, яка відповідальність лежить на їхніх плечах. Але дуже важко втримати себе в руках, коли тилові щурі у Міноборони ставляться до тебе, як до без'язикої худоби. Розвідники 13-го батальйону 58-ї бригади, переважно контрактники. У багатьох контракти закінчились, але міністерські діячі їх подовжили, без відома вояків і не питаючи їх згоди. Хотів би общим презрінням подивитися, що наше правительство не смотрить в сторону контрактників, і вони держать їх. Свій контракт чоловік дослужить і служить далі без примірних. Тобто нема різниці їм. Скільки вони служать, і вони служать до тих пор, поки я не знаю. Підписується договор, тобто контракт. Але попри все, хлопці виконуватимуть свій обов'язок і надалі, хоча категорично вимагають діалогу з міністерством. Вони просто втомились від чиновницьких монологів. І тому радіють візиту волонтерів, знають, ці люди не підведуть. Їх допомога щира, а душа відкрита. Дякують за подарунки до свята, радіють сюрпризам від школярів. Шановні наші захисники, щиро з серця хочемо привітати вас із Днем захисника Вітчизни та із зимовими святами. Хоч за вікнами негода, ми усі зараз в теплі і завдячуємо цьому вашій мужності в боротьбі. Вам зараз нелегко, але завжди пам'ятайте, що ми у вас віримо і підтримуємо. Нехай наші долоньки зігрівають вас. З повагою та вдячністю до вас, учні 3 класу Миколаївської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату номер 2. Для воїнів на передовій дитячі листи, малюнки та зроблені ними обереги більш важливі, аніж бронежилети. Адже це усвідомлення того, що вони воюють не марно, а захищають справжніх юних патріотів, які розбудовуватимуть Україну. Через те й дякують щиро дітям за допомогу та увагу. Вона для нас дуже цінна. І ми цінуємо
цей подвиг наших дітей, що діти на це спроможні. Тому я висловлюю, думаю, не тільки від нашого батальйону, а від всіх Збройних сил України, так як сьогодні свято Збройних сил України, висловлюю щиру подяку для дітям, які пам'ятають про нас, знають, що ми тут робимо і навіщо ми тут перебуваємо. Нам важна ваші подарки, ваше внимання, і рисуночки, і ваші пожелання. Ми знаємо, що ви нас любите, і ми вас сильно любимо. Поэтому мы здесь. И учитесь. Учитесь ради того, чтобы наша Украина процветала. Потому что мы здесь стоим ради вашего будущего. Это ваша страна, это наша страна. И нам в ней жить. Всего вам хорошего, деточки. Мы вас любим. Про те, як цінується дитяча увага та підтримка на передовій, волонтери знають як ніхто, бо саме вони доправляють подарунки бійцям і переживають ці радісні миті спільно. Очень большое спасибо передали школам-интернатам. Это третий, Мешково-Погореловский, и школы. Ну, в общем, все детки, которые помогли и передали очень красивые подделки, рисунки, стихи. Ну, еще, конечно, желательно, чтобы детки писали свои телефоны, чтобы ребята могли с ними созваниваться. Они об этом тоже просили очень часто. Они звонят, благодарят сами лично деток. Ну, конечно, поделочки – это вообще, для них это, они их ценят, ну, наверное, как иконы. Волонтерська група Людмили Семенюк за дві доби пройшла передньою лінією від Маріуполя майже до Краматорська. Відвідали морпіхів 57-му, 58-му та 72-му механізовані бригади, першу танкову, десантників з 25-ї. Волонтерський бусик заходив на такі ділянки, куди і близько не під'їздять ОБСЄшники. Але небезпека ніщо в порівнянні з тією радістю, що світилась на обличчях воїнів, які зустрічали нас на передовій. Волонтери приїхали, а отже народ не забув своїх захисників і продовжує їх підтримувати. Тож є за кого воювати. Дітям окрема подяка. Ми це все робимо для вас, для них, для їхнього майбутнього, щасливого майбутнього. Щоб наші діти виховувалися в вільній країні, в незалежній країні. А те, що вони виховуються в сильній країні, вони вже це бачать. Тому що те, що за цей весь період зробила Україна, так як ми відстоюємо наші кордони, так як ми відстоюємо нашу незалежність і наш суверенітет, це шок, я вважаю, для всієї Європи. Ніхто від нас такого не очікував, але ми стали і це і зробили. А тому нехай дитячі янголи-охоронці бережуть наших героїв та прискорюють час перемоги. Володимир Лисюк, Наталія Ічкалова, крапки над «і». Наш випуск добігає завершення і наприкінці поговоримо про один досить цікавий захід загальнодержавного рівня. За ініціативи народного депутата та викладача літературного краєзнавства Тараса Кременя, студенти філологічного факультету Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського отримали змогу спробувати свої сили у написанні та редагуванні статей «Вікіпедія Україна». А от освітній семінар і допомогу студентам надавали представники громадської організації «Вікімедія Україна». Тож дивимось сюжет, а далі матиму гостю студії. Громадська організація «Вікімедія України» має статус регіонального відділення Всесвітнього фонду «Вікімедія» з 2009 року. Метою її створення та роботи є вільне використання енциклопедичної, освітньої та інших видів інформації. Одним з основних проєктів діяльності організації є україномовний розділ «Вікіпедії» – вільної інтернет-енциклопедії, що має мільйони користувачів по всьому світу. Та навіть такі масштабні ресурси мають значний мінус – помилки та неможливості однієї людини помітити та вчасно виправити їх. Редагувати Вікіпедію може будь-яка людина, будь-хто, хто щось прочитав, щось дізнався і хоче це зробити, або знайшов якусь помилку. І, відповідно, воно перевіряється дуже великою кількістю людей, тому що будь-хто може там прочитати і сказати, ні, тут помилка, ні, тут щось не те, а я читав в якомусь там джерелі, якось по-іншому викладену інформацію. Місія подібних семінарів – підтримати можливості кожного, вільно створювати інформацію та знання, обмінюватися та мати доступ до них. Освітня програма, з якою і завітали до нас представники Вікімедія України, дуже проста та зрозуміла. Головна концепція проєкту заключається у покращенні та розширенні інтернет-інформації. Ідея насправді проста, полягає в тому, щоб спробувати в деяких випадках заміняти традиційні паперові реферати, які пишуть студенти, тим, щоб вони замість того, щоб писати ці реферати, створили статті у Вікіпедії. Це також, це може включати не тільки створення нових статей, це може включати поліпшення статей, які існують.
Вже другий день усі охочі студенти мали змогу зустрітися з людьми, які відповідають за роботу Вікіпедія України. Адміністратори сайту пояснювали та навчали студентів, як правильно реєструватися у Вікіпедію, як коригувати та викладати власні статті на цей інтернет-ресурс. Мене це зацікавило, тому що я дуже часто відвідую цей сайт і буває бачу або якісь помилки, або мені хочеться щось туди дописати, я більше чогось хочеться знати, а не можу, бо не знаю як, а тепер буду знати. Знаєте, мені сподобалось, адже це все ж таки наука і ми стараємося, намагаємося якось розвиватися в ній. І кожен раз, коли ти робиш щось не тільки для себе, а ще для когось, це в першу чергу для тебе приємно. І приємно те, що комусь також ти допоможеш цими знаннями. На наші запитання, що більш за все сподобалося і що насамперед налякало під час роботи, студенти з палаючими очима відповідали. Перша редагувала статтю в Вікіпедії. Я думала, що буде складно, але за допомогою наших тренерів мені сподобалося, тому я знову прийшла сюди. Тобто це для мене прям щось неймовірне. Це дуже цікаво, особисто, якщо в нас спеціалізація йде редагування, тобто нам це потрібно. Це особисто досвід для нас. Найбільше переживання, що ой, якщо щось не те напишу. І це ж весь світ побачить, що я щось там зробила або щось написала не так. Це, мабуть, було переживання. Тому сьогодні хочу доредагувати першу статтю, щоб там взагалі не було ніяких помилок, щоб там все було правильно. Тому що це ж весь світ може побачити. Важко те, що потрібно було збирати матеріал, але це було цікаво. Адже ти ходиш по різним бібліотекам, ти познаєш ту людину, що про неї писали там. І це якось, це було цікаво, дуже цікаво. По завершенню Віківишкілу студенти розмістили у Вікіпедії власні статті про видатних людей Миколаївщини, таких як Віктор Тимчук, Тамара Пересунько, Любов Спанаті та багато інших. Катерина Лисюк, Олександр Пан, спеціально для крапки над «і». Тож, як бачимо, на мережевому інформаційному фронті Миколаїв задніх не пасе, а впевнено йде в перших рядах. І більш детально про цей проект ми зараз говоритимемо з нашою гостею, виконавчим директором громадської організації «Вікімедія Україна» Наталією Тимків. Пані Наталю, доброго вечора. По-перше, я дуже вдячний, що ви прийшли до нас в студію. Все-таки година пізня, але час знайшли. Ви сьогодні працювали, так наскільки я знаю, досить інтенсивно. Через те дуже прошу вас, розкажіть більш детально про той проект, який зараз ви реалізуєте і в нашому місті також. Доброго вечора ще раз. До нас звернувся Тарас Кремінь з пропозицією, що він задав своїм студентам підготувати, власне кажучи, матеріали літературні біографії видатних миколаївців, і він хотів би, щоб вони не просто виконали завдання, і це завдання залишилося в нього на паперах чи в них на паперах, а щоб вони спробували викласти ці статті в Вікіпедії. Все-таки вони проробили якусь роботу. Ми погодилися, і, власне кажучи, для нас це дуже цікавий. І я вважаю, для України дуже потрібний проєкт, коли ми можемо спробувати змінити все-таки освітню систему України, яка працюватиме не на себе, не на те, щоб студенти писали реферати, які будуть йти в шухляду до викладачів, а на те, щоб вони ділилися, власне кажучи, знаннями, які вони отримують під час навчання, які вони отримують в бібліотеках, матеріали, щоб вони ділилися з іншими. Тому що про деяких людей взагалі не було інформації, неможливо її знайти ні в інтернеті, треба йти в якусь бібліотеку. Сьогодні допомагала редагувати статтю, мені здається, Аня Плесець, можливо, не пригадую, вона спілкувалася, власне кажучи, з людиною, про яку вона писала статтю, і деякі речі вона могла б просто записати. Тобто от зараз вона могла б наступного разу, вже знаючи, що таке можна робити, вона може піти з диктофоном до цієї людини, піти до неї, записати, як звучить її голос, власне, записати не сухий емоційний текст, який ми, в принципі, не можемо вмістити в статтю в Вікіпедії. Розширену інформацію, так, скажімо. І ми можемо просто дати на неї посилання, тобто посилання на запис. І це, аудіовізуальна інформація також. Так, це. Власне, ми хочемо далі співпрацювати з університетом, ми хочемо завтра підписати з ними меморандум, і, можливо, підписати меморандум з Миколаївською ОДА, для того, щоб працювати з освітою, працювати з нашими студентами, працювати з молоддю, працювати на майбутнє. Пані Наталю, наскільки я знаю, наш ВИШ, наш університет імені Сухомлинського не перший, з яким ви працюєте в цьому напрямку, так? У вас вже певний досвід є. Тут така зразу виникає питання. Університети і вищі навчальні заклади хочуть підписувати меморандуми, вони хочуть щось робити, але коли доходить мова, власне кажучи, до дій, то
дуже важливо, щоб викладачі хотіли цього. Тому що якщо викладач не хоче своїм студентам, якщо він сам не розуміє, якщо він не знає, не вміє редагувати Вікіпедію, якщо він боїться цього, то він не буде своїх студентів змушувати це робити. Тому що він не зможе перевірити, що вони, власне кажучи, зробили. І тому в Вікіпедії є спеціальне розширення, освітнє розширення, воно діє в українській Вікіпедії, яке дозволяє викладачам відслідковувати, дивитися, що роблять, власне кажучи, його студенти. І я думаю, що наступним кроком, можливо, у нас буде тренінг, власне кажучи, для викладачів, щоб вони знали, що роблять їхні студенти, щоб вони могли якісно з цим працювати і щоб самі студенти могли працювати краще. Пані Наталю, на жаль, у нас не так багато часу в ефірі, але в той же час, що би ви побажали всім новим дописувачам української Вікіпедії, не лише студентам вишів, а взагалі будь-кому, хто виявить бажання, написати якусь свою статтю у цей інтернет-ресурс. Є таке дуже класне правило в Вікіпедії – будьте рішучими. Якщо ви знаєте, що є якась важлива інформація, і знаєте, треба поділитися, і треба дізнатися іншим, не вагайтеся, спробуйте. Вікіпедію може редагувати кожен. Я щиро дякую вам, пані Наталю, за те, що ви знайшли час і відвідали нашу студію. І бажаю вам, ви знаєте, всебічних успіхів. От на ниві наповнення всесвітньої інтернет-мережі інформацією про Україну і про українців. Шановні телеглядачі, на цьому наш ефір, наш прямий ефір добігає свого завершення. Я бажаю вам щастя, миру, добра, злагоди, гарного робочого тижня. Бережіть себе, своїх рідних і Україну. І будьте мені здорові!